Що вам не вистачає для повного щастя? За повного щастя не вистачає будинку в Козині і везіння в лотерею, Олег Валерійович. Ось кому пощастило мати квартиру в Козині навіть без лотереї, розкажемо вже у цьому випуску. Ви дізнаєтеся імена нардепів, які очолюють топ королів нерухомості. Працюючи нібито на благо народу, вони можуть бути володарями майже 300 об'єктів нерухомості. Хто очолює рейтинг та за які кошти народні обранці можуть купувати собі десятки об'єктів нерухомості, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож, після оприлюднення декларацій в загальний єдиний державний реєстр з'ясувалося, що наші депутати є власниками десятки квартир, житлових об'єктів та домоволодінь. Очолює список найзаможніших Віктор Мялик, член депутатської групи «За майбутнє». У своїй декларації він вказав, що має понад 300 об'єктів нерухомості. І усі вони у Київській області. Зокрема, у Софіївській Борщагівці, столичному передмісті, Мялик має 33 квартири площею від 37 до 139 квадратних метрів та дачний будинок. У цьому ж передмісті Києва нардеп володіє ще 310 переважно невеликими нежитловими приміщеннями. Десь поруч розташувалась задекларована депутатом громадська будівля на 6712 квадратних метрів, громадський виробничий будинок на 469 квадратних метрів та дитячий дошкільний заклад освіти. У цьому ж селі депутат володіє і 54 паркомісцями та має 16 гаражів. Проте Мялик не обмежився нерухомістю тільки у Софіївській Борщагівці. Він також має один дачний будинок та один житловий будинок на 193 квадратних метри у Мотовилівці, що теж на Київщині. А також він має 12 нежитлових приміщень у Петропавлівській Борщагівці. Це ще одне столичне передмістя. Ось дружина нардепа Дарина володіє житловим будинком у Мотоливці та квартирою на Софіївській Борщагівці. Окрім того, Мялик має цілу низку земельних ділянок на Київщині. Сам депутат, його дружина та син володіють 103 ділянками на 38 гектарах, причому 14 з яких були придбані у 2022 році. Я вам скажу так, знаєте, не зробити побільше, щоб згадували, що не побув зря 4 роки. Отак. Тому що, знаєте, ну ти обманюєш не країну, ти обманюєш себе, тоді буде мені стидно приїхати. І то мечта мене зробити, довести це, я то кажу, іскрено кажу. Друге місце за кількістю нерухомості займає Олег Тарасов. Фракція партії «Слуга народу». В об'єктах нерухомості депутат Олег Тарасов у 2022-му вказав житловий будинок у Києві, але фактично він проживає у столичній квартирі на 285 квадратних метрів. А ще він зареєстрований у житловому будинку на 510 квадратних метрів, що у Кропивницькому. Разом з цим Тарасов став за підсумками 2022 року найбільшим забудовником Ради, адже має 30 квартир площею від 37 до 178 квадратних метрів в Ірпені Київської області, які ще наразі зводяться. Декларацію нардеп зазначив, що отримав права на всі ці квартири ще у 2016 році. Проте дещо важливе теж хочеться додати. Журналісти «Бігос.Інфо» підрахували всі подарунки Тарасова від батька. Можливо, саме на них він і придбав нерухомість. Ось декларація Тарасова нардепа. І в ній сказано, що чоловік отримував подарунки від тата 26 січня – 200 тисяч, 6 лютого – ще 875, 16-го – 300, 23 лютого – ще майже 400 тисяч. How much is this? I have no earthly idea. І далі до списку. Представник фракції «Слуга народу» Артем Нагаєвський. Він став третім у рейтингу королів нерухомості через будівництво квартир. Нардеп має у власності 4 квартири у Києві на 137, 136, 106 та 51 квадратний метр. Його дружина Анастасія також може користуватися столичною квартирою площею 31 квадратний метр. При цьому в об'єктах незавершеного будівництва Нагаєвський зазначає 19 квартир у Києві. Він набув право власності на них у 2019 році. Але не тільки квартири. Депутат також має пекарню у селі Попудня Черкаської області та орендує офіс у Монастирищі, що теж на Черкащині.
Всього в народних депутатів з'явилося 260 нових об'єктів на додачу до майже тисячі набутих до Великої війни. Мова про там квартири, будинки, земельні ділянки. Тобто, по суті, новою нерухомістю в цьому контексті обзавівся теж кожен третій нардеп. Четверте місце – Володимир Ватрас, фракція партії «Слуга народу». Він разом із своєю дружиною Оксаною володіє 12 оселями, а також ще двома домівками, які наразі зводяться. Сам депутат має 4 квартири у Хмельницькому на 51 квадратний метр, 2 по 42 квадратних метри та ще одна на 38 квадратних метри. Його дружина володіє відразу 5 квартирами у цьому ж місті площею 121, 60, 44, 42 та 33 квадратних метри. З 2022 року Оксана Ватрас також стала власницею двох житлових будинків у селі Лісові Гринівці Хмельницької області площею на 174 квадратних метри та 344. Проте останній перебував у частковій власності жінки. У спільній сумісній власності дружини Ватраса також зазначається квартира у Хмельницькому. Окрім того, дружина та діти депутата зареєстровані у квартирі на 79 квадратних метрів у Хмельницькому. До того ж, у 2021 році Ватрас став власником житлового будинку у Лісові Гринівцях, а його дружина – квартири у Хмельницькому. Але ці об'єкти ще не добудовані. Заслуговане п'яте місце займає член депутатської групи «За майбутнє» Олександр Герега, співвласник мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Захищаємо знову ті цінності, які нам повідали козаки. Народний депутат разом із дружиною Галиною володіють нерухомістю не лише в Україні, а й за кордоном. Загалом подружжя має 11 осель. Так, Галина Герега має нерухомість в Іспанії, житловий будинок на 455 квадратних метрів, ділянку з житлом на 1380 метрів квадратних, а також ізольоване житло та земельну ділянку на 3180 квадратних метрів. Окрім цього, вона володіє і двома квартирами у Києві. Також у володінні дружини була не збудована квартира у Києві площею 383 квадратних метри. Сам нардеп має два житлові будинки у Києві на 109 та 162 квадратних метри, а також квартиру у Хмельницькій області. У спільній же власності подружжя – квартира у Києві та домоволодіння у Київській області. На шостому місці Антон Кісе, депутатська група «Довіра». Антон Кісе разом із дружиною Галиною мав у 2022 році 11 житлових помешкань. Як і Греги, родина Кісе володіють квартирами не лише в Україні, а й за її межами. Сам депутат володіє квартирою у Болгарії, а дружина має у цій країні 3 квартири площею 162, 81 та 29 квадратних метри. Кісе зазначає, що він ще є власником двох квартир в Одесі та ще однієї квартири в місті Ізмаїл Одеської області. Він також мав два житлові будинки на Одещині на 321 квадратний метр у селищі міського типу Авангард та на 179 квадратних метрів у селі Євгенівка. Дружина ще має у власності квартиру у Києві та квартиру в Одесі. Кісе та його дружина також володіють і нежитловими приміщеннями в Одесі, а сам депутат ще й орендує нежитлові вбудовані приміщення в кілії, що на Одещині. Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати. Там позичив, у тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс? Брехун? Ось сьоме місце займає Микола Бабенко, член депутатської групи «Довіра». Депутат разом із дружиною володіє у 2022 році 10 домівками. Він має квартиру у Києві та два житлових будинки у селі Гатне на Київщині. У спільній власності подружжя житловий будинок площею 498 квадратних метрів у Києві та три житлові будинки у Гатному. Дружина Бабенка ще й має квартиру у Києві та два житлові будинки у Гатному. А окрім того, із лютого 2022 року Бабенко орендував квартиру у Білій церкві. До того ж, депутат має і два офіси в Києві. Його дружина – 4. У спільній же власності подружжя був один офіс у столиці та ще один у Харкові. Бабенки також мали нежитлові приміщення в Києві, Харкові та Дніпрі. На восьмому місці Сергій Тарута, фракція «Батьківщина». Сергій Тарута разом із своєю дружиною Ольгою володіє станом на 2022 рік 9 оселями, частина з яких знаходиться на тимчасово окупованій території. Сам нардеп володів квартирою площею у 172 квадратних метри у столиці.
Ми також мав низку нерухомості на таких окупованих землях, як Донецьк, Маріуполь, Алушта та ще в одному селищі міського типу Нікіта у Криму. Дружина Тарута володіє житловим будинком на 479 квадратних метрів у Києві та будинком на 165 квадратних метрів у Маріуполі. А ось на 9-му місці єдина жінка рейтингу Галина Васильченко, депутатка фракції «Голос». Вона та її чоловік Сергій мають 9 осель на двох. Депутатка має 2 квартири у Львові, а водночас її чоловік володіє і 4 квартирами у Львові. 2 з них мали площу по 70 квадратних метрів, а одна – 68. Сергій Васильченко також володіє квартирами у місті Мостиська на Львівщині. Окрім того, чоловік депутатки має дачний будинок у цьому ж селищі, який у 2022 році ще будувався. Тим часом сама Васильченко зазначила місцем своєї реєстрації житловий будинок на 277 квадратних метрів у селі Пасіки-Зубрицьке Львівської області, але фактично проживає у столиці, де орендує квартиру на 49 квадратних метрів. І останнє, 10-те місце посідає Петро Порошенко, екс-президент та лідер фракції партії «Європейська солідарність». Екс-президент Петро Порошенко – маєток на березі Середземного моря у Іспанії. І це тільки одна нерухомість 5-го президента України. Петро Порошенко з дружиною Мариною мають на двох, за даними декларації на 2022 рік, 7 домівок. Відповідно до декларації, Порошенко має 2 квартири у Києві, а також квартиру у Вінниці. А у Козині Київської області нардеп володіє житловим будинком, надвірними побудовами площею у 1332 квадратних метри. Його ж дружина Марина володіє квартирою площею 82 квадратних метри у столиці та житловим будинком у селі Петропавлівське, що на Київщині. У тому ж селі дружина Порошенко мала у частковій власності житловий будинок на 188 квадратних метрів. А хто вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.